200% надбавки отримуватимуть усі медики, які працювали з хворими на COVID-19. Депутати Одеської облради збільшили перелік медзакладів, співробітникам яких виплачуватимуть премії з облбюджету. Тепер немає значення, працює людина в опорній чи будь-якій іншій лікарні. Якщо на прийом прийшов пацієнт з симптомами коронавірусу, лікарі зреагували за алгоритмами, пізніше діагноз підтвердився, медики отримують надбавки до основних зарплат. Йдеться про поодинокі випадки виявлення захворювання. Зокрема, такі ситуації вже були у Біляївському районі та Балті. Вони також потребують забезпечення аналогічними грошовими виплатами в розмірі 200% посадового окладу. Это небольшие суммы могут быть, это могут быть и большие суммы, как для основной базы, такой как городская инфекционная больница или больница Водников, которая целенаправленно принимает таких пациентов, в зависимости от количества контактов и продолжительности контактов. Виплатить у повному обсязі облбюджет і обіцяні раніше надбавки у 200% для працівників опорних лікарень. За словами депутатів, раніше йшлося про софінансування. 100% надає область, ще 100% – місцеві бюджети. Проте за березень та квітень не у всіх регіонах вдалося втілити заплановане, зокрема й у Подільському районі. Изменения в это решение вступают с 1 марта. То есть мы задним числом профинансируем те недоплаченные гривны, которые обещали местные советы, но по независящим от областного совета причинам их не произвели. Либо в силу финансовых трудностей, либо в силу еще чего-то. По состоянию на вчерашний день у нас из госбюджета выплачено порядка 5 миллионов гривен таким медикам, которые в 7 опорных учреждениях работают с коронавирусными больными. И порядка 14 миллионов гривен уже выплатил областной бюджет, областная рада. Зазначимо, за даними облдепартаменту охорони здоров'я, Одеська область посідає 8 місце в Україні за кількістю хворих на COVID-19. Найбільше випадків у Подільському районі – майже 50%, 19,5% припадає на Одесу, майже 10% – на Біляївський район. Як запевнили у керівництві департаменту, масові тестування, які анонсували в нашому регіоні ще минулого місяця, розпочнуть найближчим часом. Поки що ж провели 7765 лабораторних тестів, з них 2000 у Подільському районі.